Як реформувати правоохоронну систему та чому не вдається подолати корупцію? Обговорили за черговим круглим столом представники обласної громадської організації «Спілка власників землі», громадськості та правники області. Докладніше у сюжеті. Обговорення відбулось в рамках проекту «Громадський контроль за використанням бюджетних коштів. Пріоритет у боротьбі з корупцією». Цього разу йшлося про реформу правоохоронній системі. Так звані сервісні центри, які мали замінити МРЕО, вони фактично показали свою недієздатність на сьогоднішньому етапі. Тому що фактично не відбулося абсолютно зміни складу цих колишніх МРЕО, і люди старі, які були на цих корупційних потоках, вони на них і лишилися. Тобто відбулася зміна вивіски, зміна форми, але зміна суті не відбулося, на жаль. Знову таки в мене виникає питання стосовно 4-5 складової цієї структури – це поліція охорони. На моє глибоке переконання, це є якраз елемент корупції, який був апріорі внесений в цей закон, оскільки поліція охорони, так зване ДСО минуле, це фактично комерційна структура, яка заробляє кошти, надаючи послуги охорони громадянам і підприємствам. Я думаю, що це спокійно, запросто можна замінити приватними структурами, які і зараз цілком якісно надають послуги аналогічні, і не потрібно змішувати бюджетні кошти і змішувати кошти корупційні, фактично комерційні. Тому що кожен з нас прекрасно розуміє, де йдуть комерційні кошти, коли вони змішуються з бюджетом, це зразу йде конкретна підстава для корупції. Також йшлося про рівень злочинності в країні, міфи та реальність діяльності правоохоронних органів, зокрема прокуратури. Адже прокурор області Олександр Мартинюк запрошення на обговорення проігнорував. Як на мене, я скажу відверто, такий орган як прокуратура я би взагалі ліквідував. Або по принципу англосаксонського права ввести в систему юстиції. Все. Підтримання обвинувачення в суді досить. Слідство абсолютно відокремити від поліції і від прокуратури, і від Служби безпеки. Але Службі безпеки треба дати особливі певні моменти, тому що є речі, які неприпустимо проводити слідство іншим особам. Це показали наші події взагалі в світі, терористичні акти, війна і таке інше. А таке, як прокуратура, вона абсолютно зараз ніякої ролі не грає. Учасники обговорення зініціювали відновлення роботи громадської ради при управлінні Національної поліції України в області, яка слідкуватиме за діями правоохоронців.